нічого не знаю. Я на каналі кожного дня зависаю. Канал це не супер, канал це не клас. Хто нічого не знає, можу так з вас. Перегляди капають до сніга. Джона і команди Павла Овшинова. Джон працює на фіга, а бабла в нього нема. Джон, він крутий, нічого не знає. Він на каналі бабки заробляє. Канал це не супер, канал це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Перегляди капають до фіга. Бабла обше, Джону команди нема. Джон є крутий, він нічого не знає. На каналі паше, нічого не заробляє. Канал це не крутий, канал це не клас. Я дядьку Джон, нічого не знаю. Я на каналі бабки заробляю. Бабки це не супер, бабки це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Йоу, йоу, йоу. Він дуже крутий, а не тупий. Він нічого не знає, бабки заробляє. Йоу. Джон, нічого не знаю, я на каналі кожного дня зависаю. Канал це не супер, канал це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Перегляди капають до сніга. Джона і в команді бабла обше нема. Джон працює на фіга, а бабла в нього нема. Джон, він крутий, нічого не знає. Він на каналі бабки заробляє. Канал це не супер, канал це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Перегляди капають до фіга. Бабла обше, Джону команди нема. Джон є крутий, він нічого не знає. На каналі паше, нічого не заробляє. Канал це не крутий, канал це не клас. Я дядьку Джон, нічого не знаю. Я на каналі бабки заробляю. Бабки це не супер, бабки це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Йоу. Він дуже крутий, а не тупий. Він нічого не знає, бабки заробляє. Йоу. Джон, нічого не знаю. Я на каналі кожного дня зависаю. Канал це не супер, канал це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Перегляди капають до сніга. Джона і в команді бабла обшинова. Джон працює на фіга, а бабла в нього нема. Джон, він крутий, нічого не знає. Він на каналі бабки заробляє. Канал це не супер, канал це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Перегляди капають до фіга. Бабла обше, Джону команди нема. Джон є крутий, він нічого не знає. На каналі паше, нічого не заробляє. Канал це не крутий, канал це не клас. Я дядьку Джон, нічого не знаю. Я на каналі бабки заробляю. Бабки це не супер, бабки це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Йоу. Він дуже крутий, а не тупий. Він нічого не знає, бабки заробляє. Йоу. Джон, нічого не знаю. Я на каналі кожного дня зависаю. Канал це не супер, канал це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Перегляди капають до сніга. Джона і в команді бабла обшинова. Джон працює на фіга, а бабла в нього нема. Джон, він крутий, нічого не знає. Він на каналі бабки заробляє. Канал це не супер, канал це не клас. Хто нічого не знає, можу дати в лас. Перегляди капають до фіга. Бабла обше, Джону команди нема. Джон є крутий, він нічого не знає. На каналі паше, нічого не... Тобто все, порається у відпуск. Так, дзвоним. Аля, братуха, збирай чемодани, валим відпустку. Давай. Вже.